Ну, щоб у сім'ї було все добре, щоб любов була, щоб мир був, це найголовніше зараз для нас. Щоб на роботі було все гарно у всіх, щоб все получалося, щоб ми весь час були в хорошому настрої. Це саме головне. І щоб Бог помагав і благословляв всю Україну, щоб все було добре на Україні. Щастя, щоб було. Ну, саме головне, звісно, здоров'я. Новий рік повинен завжди принести добро, щастя людям. Так що я, мабуть, теж чекаю, як і всі. А можливо, ви хочете здійснити якусь мрію, щось запланували? Мрії. Знаєте, колись один філософ сказав, ви трішки менше мрійте, бо вони збуваються. Так що я можу вам побажати в новому році, щоб ваші мрії збулися. Миру, щоб не було на Донбасі війни. Завершення карантину і скорішого виходу з кризи, те, що планується. І щоб він не був таким, як предыдущий. Яким? Не знаю, щасливим, наверное, більш інтенсивно, веселим каким-то. Хорошої погоди, мирного неба, всього самого найкращого пожелання молодим людям, пожилим людям, та й взагалі всім здоров'я і удачі. Пусть цвітуть, пусть радуються. Щоб не було війни, найголовніше, а все остальне приложиться.